Тему роботи волонтерів продовжимо у розмові із гостем нашої студії, головою правління Фонду оборони країни Павлом Хазаном. Пане Павло, я вас вітаю. Доброго вечора. І пропоную почати з теми, яку останнім часом активно обговорюють і засоби масової інформації. Уже не так активно люди допомагають нашим захисникам. Волонтерам усе складніше збирати необхідні для них речі та кошти. Отже, як сьогодні почувається фонд, який ви очолюєте? Ви знаєте, я би, може, трошки дивно, але, ви знаєте, мета нашого фонду, щоб такого фонду не існувало. Я вважаю, що питання оборони нашої держави – це питання нашого уряду і питання Міністерства оборони, питання Генерального штабу. Але, на жаль, поки що це все актуально. На жаль, поки що ми змушені допомагати обороні нашої держави. І впродовж нашого існування, з моменту початку війни, ми зібрали і витратили 140 мільйонів гривень. І це, звичайно, це величезна сума для громадської організації. Отже, як ми почуваємося зараз? Ви знаєте, звичайно, важко, і було важко кошти збирати, і зараз їх теж дуже важко збирати. Але, ви знаєте, важливо, я вважаю, зараз, і ми от кожного тижня ми збираємося з волонтерами. Це не тільки члени і співробітники нашого фонду, але і волонтери, які працюють за своїми програмами. І ми все більше і більше говоримо про те, що нам потрібно зараз зосередитись не на тому, щоб залатувати дірки, які зробив наш уряд. Звичайно, ми маємо допомагати, але зараз нам важливо більш структурно подивитись на всю картину, яка відбувається в нашому суспільстві. Тобто дуже важливо зараз зробити так, щоб ті поважні люди, ті волонтери, які допомагали і продовжують допомагати зараз нашим військам в зоні АТО, вони брали участь в прийнятті рішень на рівні уряду, на рівні Міністерства оборони, на рівні інших відомств, які залучені в процес оборони нашої держави. І дещо нам вдається зробити, дещо не вдається зробити. Ми, звичайно, змушені констатувати, що бюрократія і ще досі корупційні схеми, вони існують. І з ними треба не просто декларативно боротися, а треба туди іти людям, які зараз займаються волонтерським рухом. А є нині в Україні такі люди, які зможуть побороти те, про що ви кажете? Адже нічого не змінюється. Я впевнений. Ну, по-перше, ми всі розуміємо, що для того, щоб щось побороти, да, є в державі, у нас є Конституція в Україні, да, у нас є верховенство права, Україна – демократична країна. І, звичайно, що всі питання управління держави, вони, в принципі, вирішуються на виборах. Але можуть бути і якісь призначення. Тобто, якщо б зараз в нашому уряді, да, на рівні Міністерства оборони, його структур, які підлеглі Міністерству оборони, призначали б людей, які зараз займаються волонтерським рухом, я думаю, що ситуація би змінювалася. І дуже серйозно змінювалася. Ну, погоджуюсь. Отже, на ваш погляд, на сьогодні можна говорити про спад волонтерського руху в Україні взагалі і на Дніпропетровщині в цілому? Я би казав не про те, що відбувається спад, а про те, що відбувається переосмислення. І це дуже важливо, тому що, по суті справи, завдяки волонтерам, завдяки волонтерському руху і громадським організаціям ми змогли зупинити ворога. Якщо б не волонтери, то Путін і його армія була б уже в Києві. А можливо, пішла б далі, туди, до Західної Європи. Саме завдяки волонтерам і завдяки, звичайно, мужності і героїзму наших воїнів ми змогли це все зупинити. Але треба зараз переосмислювати. І ви знаєте, коли знову і знову до нас звертаються представники Збройних сил, ми зараз зробили таку форму роботи. Ми збираємо наради із залученням представників Збройних сил. Тобто оперативне командування «Схід» до нас надсилає офіцерів, і ми з ними вже ведемо роботу безпосередньо по конкретних напрямках. І я думаю, що це стає все більше і більш ефективним. Тобто нам необхідно зробити так, щоб цей механізм функціонував. А знову ж таки, для того, щоб він нормально функціонував, його треба перестроювати. Тобто чим більше волонтери і громадські організації будуть допомагати армії, тим повільніше буде процес реформації. Ну, звичайно, що це дещо дилема, але, ну, її... Ну, так і є. Ну, так і є. Так і є. Так і є.
На ваш погляд, чи є в Україні такі люди, які готові знищити волонтерський рух? Є і хто такі люди? В цьому зацікавлений? В цьому зацікавлений. По-перше, в цьому зацікавлені представники так званого опозиційного блоку. Це фактично партія регіонів, це регіонали, комуністи і всі ті, що прийшли із тої радянської епохи. Це ті, що пов'язані із Москвою. І, звичайно, вони зацікавлені в тому, щоб знищити волонтерський рух, тому що, власне, волонтерський рух і громадські організації, які допомагають армії, вони їм дуже серйозно заважають. А я думаю, що демократичні сили, демократичні політичні сили, вони мають бачити у волонтерах, у громадських активістах, у тих людях, які допомагають армії і взагалі обороні нашої держави, мають бачити партнерів, мають бачити друзів. Тому що, власне, ці люди і зможуть зробити ці кардинальні реформування в нашому суспільстві. Не можу не спитати, колишня обласна влада дуже суттєво допомагала і не лише вашому фонду, а й вашому в тому числі. Як вам співпрацюється з новою владою і чи співпрацюється взагалі? Я поки що нічого не можу сказати. Вже місяць пройшов? Пройшов місяць, і поки що те, що ми на собі відчули, це тільки те, що зняли наші білборди. Ми в свій час і продовжуємо збирати кошти на аптечки. І з нашим другом Ахтемом, відомим кримсько-татарським режисером, ми збираємо кошти на тренінги по TCCC і аптечки. І от були розвішені білборди. Да. Ну, вони були чомусь замінені на білборди Державної служби охорони. Оце тільки те, що ми побачили із, скажімо так, взаємодії з обласною владою. Більше поки що ми ніяким чином не взаємодіяли. А, звичайно, за часів, коли в Дніпропетровській обласній державній адміністрації була команда Коломойського, скажімо так, система, це не просто була співпраця, це була абсолютно інша система взаємодії між громадськими організаціями, волонтерським рухом і державним обласним менеджментом. Тому що представники громадських організацій, вони були кожного дня, вони були на нарадах, кожного тижня на розширенні були наради. І фактично навіть іноді ми не розуміли, де закінчується державна частина, скажімо, частина. Да, і починається громадська. І це, в принципі, нормально. За тими часами жалкуєте? Ні, я думаю, що це нормально. І не треба ні про що жалкувати. Я думаю, що це абсолютно об'єктивні речі. І нам треба теж навчатися і на своїх помилках. Тому і ми абсолютно, ми сповнені оптимізму. У нас є дуже серйозний досвід, і ми рухаємося далі. Ну, ви цю тему вже трошки затронули. Скажіть мені, будь ласка, ті бікборди, які ви розмістили, це на яких умовах це відбувалося? Це соціальна реклама? Це соціальна реклама була. Соціальна реклама. Да, це була соціальна реклама. А зараз це для когось гроші? Чи теж ні, я думаю, що да. Ну, то оскільки рекламується Державна служба охорони, то вона рекламує себе для того, щоб збирати кошти. Ну, а інші місця вам запропонували чи ні? Ні, поки що у нас... Чекаємо, поки що ми чекаємо, да. Я поки що не можу сказати, що у нас немає співпраці. Це було б некоректно. Ну, когось звинувачувати прямо. Але поки що ми не співпрацюємо. Хоча, звичайно, я впевнений, що громадські організації мають співпрацювати з державними установами. І коли Ігор Коломойський став головою обласної державної адміністрації, перше, що він зробив, коли він приїхав до нас, і коли він з нами привітався і отримав посвідчення керівника Голради. Він отримав посвідчення голови обласної державної адміністрації, після цього він отримав посвідчення штабу національного захисту, який ми йому дали. От. І перше, що він зробив, він почав спілкуватися з громадськістю. Це було кілька годин спілкування з представниками громадських організацій для того, щоб дізнатися, що, власне, у нас відбувається. Ну, добре, давайте до іншої теми. Знаю, що ви гідно представили свій фонд у столиці. Що це було за презентація? Більш детально, будь ласка. Це була виставка, яка називалася «Волонтер Експо». Достатньо серйозна виставка. І так сталося, що наш фонд там мав найбільшу експозицію. Ми представили на тій виставці кілька наших найбільш важливих проєктів. По-перше, це система зв'язку.
Це синтезована система зв'язку, яка може поєднувати різні стандарти. Зокрема, ми представили систему, яка може поєднувати стандарт полудуплексний DMR, CDMA. Це ті системи зв'язку, по яких ми вже працюємо з початку війни. І ми підтримуємо армію, от, зокрема, по CDMA зв'язку ми роздали більше 5000 телефонів. І ми показували, яким чином можна розгорнути достатньо цікаву, унікальну систему, яку ми розробили, і яка, в принципі, буде корисна для військ зв'язку. Ми показували наші безпілотники, які ми робимо, і ми показували там системи, командний центр, там практично була як імітація цього командного центру, який ми розгорнули в оперативному командуванні «Схід». І ми показували систему управління на блокпостах. В режимі реального часу ми зв'язувались із передовою через радіостанції. У нас встановлена радіостанція в одному із місць в зоні антитерористичної операції. І ми таким чином показували, яким чином можна керувати і радіозв'язком, і як керувати військами. І, в принципі, це дуже зацікавило відвідувачів. В перший день дуже мало було відвідувачів, але наступного дня у нас фактично на нашій секції, ми провели секцію по системам радіозв'язку, передачі даних і системам безпеки. На нашій секції були фактично всі керівники зв'язку Збройних сил України. І якою була реакція цих державних мужів у формі? Ви знаєте, всіх зацікавило, але якщо ми рухаємося далі, нам хотілося б, щоб ті наші наробки, які ми зробили, деякі з них є дійсно унікальними, деякі з них є просто цікавими наробками і синтезаціями якихось ідей, щоб вони йшли на озброєння. І тут дуже важливо, щоб волонтери і громадські діячі, як я вже казав на початку нашої програми, були залучені в процес прийняття рішень. Тобто ті комісії, які створюються на базі і міністерства, на базі Збройних сил України, Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, необхідно туди залучати фахівців. І необхідно, щоб ці люди брали участь в прийнятті рішень. Оце, я вважаю, дуже, дуже важливо. І, власне, ми цими всіма нашими експонатами, які ми демонстрували на виставці, продемонстрували. Те і це і продемонстрували. Пропоную в нашій розмові поставити не крапку, а три крапки і повернутися найближчим часом. Дякую, що знайшли змогу, завітали. Слава Україні! Героям слава!